Это что-то новое. Понятия того, что мы там будем делать, до сих пор нет. Но романтического простора на колесах еще Украина не видела. Еще 2 года назад у нас возникла идея о том, что в нашем городе нам этого очень не хватает, и мы хотим сделать, начать, организовать такое пространство в нашем городе. Потому что это именно то место, которое нам запретить не могут, разрешить тоже, но тем не менее мы можем делать с этим все что угодно. Набор ми робимо багато інакших речей. Будували паркан. Ми купали ями. Ми тут прийшли, бо ми хотіли допомагати іншим. Я думаю, що цей табір дуже cool. І мені дуже сподобає всі речі, що ми робимо під час дня і вночі. І я є дуже задоволена, що я тут прийшла, що моя мама мені сказала про цей табір. Також Бур дуже, він теж казав, об'єднує людей. Він намагається показати їм, що нам не байдуже на них. І що якщо ви хочете, то все в ваших руках. Ви можете самі досягати якихось класних цілей, ви можете розбудовувати своє місто, ви можете робити молодь активнішою, ви можете показати молоді, що є альтернативи там, п'янству та курінню. Тобто Бур створений для того, щоб надихати, давати поштовх людям, щось створити в своїх місцях, де вони живуть, і показувати, що це все в їх силах. Це просто для мене це люди з різних уголків України, з різних уголків, в принципі, і світу. Це яка міжнародна активність. І я не можу залишатися в стороні від цього. Якщо навіть я не можу тут працювати кожен день, допомагати, робити щось для свого міста, то я стараюсь робити те, що в моїх силах. Abbiamo conosciuto Bur, che ci ha invitato a partecipare a uno dei suoi campi, quindi siamo qui per partecipare a questo campo. Ci aspettavamo di trovare delle persone che si impegnano, che si sporcano le mani per migliorare la propria nazione, per costruire una società più bella, ed è esattamente quello che abbiamo trovato qua venendo in Ucraina. Было немножечко страшно, потому что куча людей, всего этого незнакомо, непонятно, все это ожидание вот этого чуда. Теперь Бур у нас. Все очень дружные, очень общительные, положительные. Даже были иностранцы, были голландцы, были американцы, теперь у нас итальянцы. Очень интересно с ними общаться. И очень интересно смотреть, как у них все это движется, как они работают, как они общаются, как они строят свои отношения, строят вот это вот це об'єднує людей. Ось так, так що Бур об'єднує. Більше гаду.